Стреси, тривожні синдроми, навіть психосоматичні захворювання. Жителі прифронтової зони нерідко стикаються із подібними станами, адже й досі живуть під обстрілами. Як упоратися із наслідками травматичних ситуацій, розкаже психолог. Мій дім – це місце моєї безпеки і комфорту. Так має бути. У мирному житті, але не у прифронтовій Мар'їнці. Після 2 років поневірянь Ольга з сім'єю повернулася додому. У страху перебуває постійно, адже щомить ризикує життям. Коли ми слухаємо постійно вистріли, я думаю, це однозначно відразиться на психіці кожного чоловіка і кожного дитина, який тут росте. Надскладні умови життя призводять до стресів, тривожних синдромів і навіть психосоматичних захворювань. Є безсонниця, ну і мене, і моєго дитина, і є тривожне стан. Однозначно воно є. І... Ще вона боїться в темноті спати. Ми спимо зі світом, з настольною лампою включеною. Впоратися з безсонням самотужки не завжди можливо, кажуть психологи. Іноді допомагають заспокійливі, які має призначити сімейний лікар. Для того, щоб психологічно успокоїтися, дуже важливо повернутися в реальність, розуміти, де ти знаходишся, що з тобою зараз відбувається, почувствувати своє тіло і задати все-таки собі питання, наскільки опасність близька для тебе зараз. Нерідко на сприйняття ситуації впливає попередній негативний досвід. Є спеціальні техніки, що допомагають повернутися до моменту «зараз» та усвідомити – загрози немає. Упражнение называется 3 на 5. Вам нужно увидеть 3 предмета в своем окружении, сфокусировать свой взгляд на этих 3 предметах. А дальше вам нужно сфокусировать свой слух на 5 звуках. И дальше вам нужно обратить внимание на 5 собственных ощущений. Катерина Вепро стала експерткою проєкту фонду Ріната Ахметова «Подолати допомагає психолог». Це один із напрямків роботи першого в Україні онлайн-музею «Голоси мирних». Мне просто приходилось принимать участие в разных проектах фонда Рената Ахметова в психологической помощи для мирных жителей Донбасса. И всегда встречаешься с тем, что они говорят о том, что это важно, они выражают благодарность. И всегда очень большой процент людей, которые готовы обратиться и воспользоваться этой помощью. Під час онлайн-трансляції глядачі можуть поставити запитання, які їх турбують, а також дізнатися, що таке травма війни і як з нею впоратися. Юлія Черкаська, Юлія Покідіна, Володимир Конопля. Деталі.